А серед найбільш важливого, що сталося на форумі – зустріч президента України Петра Порошенка з директором МВФ Крістін Лагард. У рік двох виборів в Україні та одночасно і пікових виплат за зовнішнім боргом влада вважає надзвичайно важливим зберегти співпрацю з кредиторами. Також у Давосі президент провів засідання Національної інвестиційної ради. За одним столом сидять компанії, які мають загальну капіталізацію 1 трильйон доларів, і які частину з цих коштів спрямовують в Україну. Я думаю, що це найкраща характеристика того, які зміни відбулися в державі. Незважаючи на будь-які інші обставини, інвестори довіряють Україні, інвестори довіряють українцям, інвестори довіряють українському бізнес-середовищу. Я вас всім вітаю.